Ще один кутовий вже з іншого флангу. Знову Пархоменко. Подача на ближню штангу. І забивають Балкани. Після розіграшу стандарту цього продовжували на дальню. І там на дальній штанзі не до панту слузаються і падають. Знову небезпечно. І рахунок стає 2-0 на користь Балкан. Давайте подивимося цей епізод в повторі. Здавалося, нічого не відчувало біди. От передача така розрізна. Борисевич. Віддає Борисевич м'яку передачу. Удар і гол Роман Барчук. Хороша, хороша атака пройшла. Дитко зацепився, почекав, поки партнери по команді допоможуть.